Оскарження виправдального вироку усім фігурантам справи 2 травня відбуватиметься в апеляційному суді Миколаївської області. Таке рішення ухвалив Вищий спеціалізований суд. В Одесі колегію сформувати не вдалося. Усі судді мали стосунок до справи на різних стадіях. Тому апеляцію направили до сусіднього регіону. Прокуратура вважає, що Чорноморський суд припустився низки грубих порушень, необґрунтовано відмовив у залученні та дослідженні відеодоказів, а також залишив без задоволення заявлений обвинувачення відвід усій колегії. На думку експертів, розгляд апеляційної скарги, по суті, почнеться наприкінці листопада.